Києва приїхав, коли ми, ну, бо почалося загострення війни разом зі своєю компанією. Проживаємо в готелі, але я там не працюю, бо зараз поганий інтернет. Сюди й прийшов. А тут добрий інтернет? Тут дуже хороший. А чим ви взагалі займаєтеся? Ні, я не фрилансер, я програміст якраз на цю компанію працюю, з якою я приїхав сюди. Ми можемо назвати компанію? Medsphere Solutions. Ага, і скільки років ви працюєте? Ну, десь 2 роки вже працюю з ними. А самі ви? Так. Як тебе звати? Інокентій, я Наталка. Чим ти сам займаєшся? Ну, що ти програмуєш? Займаюся зараз криптовалютами. І ти зараз працює гарно? Гарно працює, слава Богу. Можна купляти біткоїни? Чи є щось краще? Ні, щось краще купити. Ефір можете погуглити або Тезос, дуже рекомендую. А ви як посередник між людьми, які хочуть купити криптовалюту, чи ви займаєтесь бізнесом і біржею? Ну, дивіться, я займаюся ні тим, ні іншим, займаюся налагодженням взаємодії з так званими смарт-контрактами. Це сутності, які допомагають виконувати різні складні операції з криптовалютами, там кредити, наприклад, депозити, обмін на деякі інші там токени, так звані, ну, багато чого іншого. А зараз у мене можливість криптовалюту обміняти на валюту, на євро, на долар? Є, багато більш надають ці послуги. І це буде зачислюватися на електронну карту? Можете перевести на електронну карту. А як тоді в Україні її зняти, якщо валютні операції, якщо не вдіють? Деякі пропонують конвертувати в гривні. Ага, тобто можна перевести а біткоін або іншу криптовалюту в гривні, так? Щоб оминути. Можете. Щоб ви порадили коломиянам і новим коломиянам, тобто переселеним особам, які приходять в своїх рідних міст через війну і не мають де працювати. Ну, я можу порадити тільки шукати себе в ІТ-індустрії, ну, в принципі, все. Чи зручно вам тут працювати? Що вам ще би хотілося? Дуже зручно, всього достатньо, мікрокульок, а є холодильник, все, що треба. Добре, дякую. Дякую. Ми вам бажаємо успіхів, гарної праці. А ви вчора теж тут були? Був. І було багато народу? Ні, тільки я один і ось дві ваші колеги. І дівчата. Так. Вам просто дівчата? Так, зручно.